Хутрові ферми. За офіційними даними, в Україні працює 10 хутрових ферм. Щороку на них вбивають близько мільйона тварин, і з року в рік це число зростає. Команда громадських організацій «Єдина планета» та «Відкриті клітки» проїхали всю країну для того, щоб дізнатися більше. Під час поїздки ми зрозуміли, що офіційні дані не показують цієї картини. Щоб продемонструвати, що відбувається насправді, ми покажемо вам хутрові ферми не тільки ззовні та з висоти пташиного польоту, а й вперше в Україні продемонструємо десятки зйомок зсередини українських хутрових ферм. "99% тварин на хутрових фермах в Україні – це норки. Їх утримують у так званих шедах з двома рядами кліток та проходом між ними, в яких знаходяться тисячі тварин. Всередині шедів тварини сидять в тісних клітках по 2-3, а іноді навіть по 4-5 особин. Ще 3 роки тому жодна людина в Україні не говорила про закриття хутрових ферм. Але усвідомлення настільки динамічно приходить, що зараз вже соціологічні дослідження показують, що 54% українців за заборону хутрових ферм в Україні. Ми розпитали місцевих жителів та експертів про діяльність норкових ферм. Від чого ми потерпаємо, це сморід. В першу чергу, це сморід, який на початкових етапах був тільки поблизу будинків, які знаходяться безпосередньо біля звіроферми. Зараз цей сморід розноситься вже майже по всьому селу. Воняє сильно, особливо літом, все не можна дихати. Хвірточки все закриваємо, окна закриваємо, все закриваємо. Так, і погано живеться. Все в хаті також просякло цим запахом, і не можна було нікуди від нього подітися. Як тільки вечір, ми зачиняємо всі двері, всі вікна, жара, не жара. Перевищення металокаптану, там, де місцеві купаються, в 14 разів, а в селі перевищення у 7 разів. Наші місцеві жителі постійно скаржаться на головні болі, нудоту. І всі, хто зранку і до вечора, наприклад, відпочивали на цьому же водоймі, вони розповідали, що сильніші головні болі, нудота, і були такі особливо в дітей, діти, коли у них навіть і рвота була, розумієте? Ті екскременти, які виділяються, вони не утилізуються, вони не переробляються. Ми побачили дороги в селі, які були закатані шаром посліду, гною майже до середини села, і можна було послизнутися на цій дорогі машиною. Коли машини, значить, везли цей гній, потім в нього рветься борт, і оцей весь гній падає на землю, ми відчуваємо нестерпний сморід, потім ці ж бактерії попадають, і ми далі їздимо по цій же самій дорозі. Потім оцей гній вони вивозять на поля, там, де от росте пшениця. За час зйомок ми дізналися, що ферми, про які повідомляє Держстат, це далеко не всі хутрові підприємства, які функціонують на території країни. Ось, наприклад, в Житомирській області ми знайшли ферму, що оформлена на декілька ФОПів та ухиляється від процедури оцінки впливу на довкілля. Держстат навіть не в курсі про її існування. Всі відводи в нас виходять в ліс. Хоча, всі зрозуміло, що це не підтверджують, кажуть, що це не їхнє. Але вивозиться той самий гній, їхні відходи, все вивозиться в ліс найближче. Є така проблема теж. У них забетоновано, там тільки десь щеди стоять. А возле щеди оцей гній, який послід, який падає з-під норок, він падає прямо в землю. Стічні води, які з такого великої кількості об'єма їхніх шедів і шифера попадає також в землю. Велика кількість зелених мух,
які просто знищували врожаї і на садовому товаристві, і на цьому краю села. Просто ніякі ягоди не можна було споживати в їжу. Це була зіпсована малина, шовковиця, виноград. Дехто вважає, що у разі забезпечення екологічності на хутрофермах вони можуть працювати далі. Насправді ж, для того, щоб отримувати прибуток, потрібно тримати велику кількість тварин на маленьких площах, що суперечить їхнім природним потребам. Адже норки – активні дикі тварини, які ведуть напівводний спосіб життя, багато плавають, бігають. Як еколог, а також як економіст за своєю другою освітою, я можу впевнено сказати, що для того, щоб той бізнес існував, створити нормальні умови на фермі неможливо, бо це стане економічно невигідно. Ну, зважте, наприклад, та ж норка, вона навіть коли має свою нірку біля води, вона створює декілька кімнат, відсіків. В одному живе малеча, вона там її утримує і годує, в другій спить вона сама. Третю – це в неї вбиральня, вона ходить окремо, має окрему кімнату, так би сказати, приміщення. Тобто, уявляєте, в неї в природі є декілька приміщень. Чи можна на фермі створити декілька приміщень? А воду? Вона має перетинки, як я казав, між пальцями. Вона прекрасно плаває, всіма чотирма лапами вона гребе. Чи можна створити умови, де вона на фермі буде так плавати, де вона буде полювати, пірнати? Вона пірнає і пропливає 30 метрів під водою. Де вона може на фермі це робити? Тому, в принципі, це теоретично можна, але економічно це одразу стане недоцільно. Неможливо на фермі створити такі умови. Мало хто знає, як відбувається забій тварин. Їх кидають у так звані кілбокси, де душать газом. Потім тушки оббілують, шкурки висушують, запаковують і згодом експортують на міжнародні аукціони, головними покупцями на яких є Росія та Китай. Весь процес продукує значну кількість відходів, і мова не лише про послід, а й власне про самі тіла тварин. На весні вже 2020 року ми зафіксували велику кількість самих тушок, скинуто в 600 метрів прямо від норкової ферми в лісі. В пакетах, поліетиленових пакетах були скинуті тушки. І по березі, і у водойомі тушки валялися. Почалося спалювання, знов-таки, з порушенням санітарних норм. Ми вважаємо, що то був послід. Можливо, і трупи тварин також спалювалися просто на території звірівницької ферми. На фермі в Дніпропетровській області, в Шульгівці, ми зафільмували, як поводяться з тушками. Тіла тварин скидають у вантажівку, при цьому кілька людей знаходяться всередині та рівномірно розподіляють тушки по всій площі. Далі вантажівка виїжджає з території ферми, навіть не прикриваючи вантаж брезентом, і пересувається від села до села. Місцеві кажуть, що інколи тушки випадають на дорогу. Ми вирішили зупинити машину, аби дізнатись, наскільки дотримані санітарні норми. Неозброєним оком видно, що машина не герметизована. У разі перевезення відходів тушок після зняття хутра, які є відходами хутряних ферм, також має бути дотримуватись правила біобезпеки, транспорт має бути спеціально обладнаний, не допускати потрапляння цих матеріалів у зовнішнє середовище. Із загальносанітарних міркувань і з міркувань біобезпеки це, звичайно, не допускається. У вантажівці ми бачимо справжню ціну хутра. Тисячі тварин, які загинули для того, щоб хтось міг вдягнути шубу. Для пошиття однієї шуби потрібно близько 55 норок, 18 лисиць чи 15 песців. Це далеко не поодинокий випадок такого небезпечного поводження з відходами. Наприклад, у Київській області ми знайшли гору тушок «Просто небо».
Прямо за парканом ферми над нею кружляли птахи. Судячи з запаху, ця гора там лежить далеко не перший день, що, звісно ж, є потенційною загрозою розповсюдження інфекцій та вірусів. І люди, які там працюють, вже є такі, що хворіють коронавірусом, розумієте? І оце людина туди заходить, очхнула, а звірки оці являються гризунами. Гризуни являються переносчиками захворювання, і самі хворіють, і переносять захворювання. Норки – це єдина тварина, єдиний вид тварин, на сьогодні відомий, можливо їх більше, які здатні і заражатися коронавірусом, і заражати людей. Зрозуміли, що мутирує там у цих звірках вірус, який вже потім вилікувати, якщо зараз вакцину ще знайдуть, яке йому можна потушити трошки це захворювання, да? А коли виросте новий збудник, опять треба шукати, опять люди будуть вмирати, розумієте? Є потенційна небезпека, що вакцини, які розроблені, не будуть працювати так, як слід. І є небезпека того, що ці нові варіанти вірусу після того, як пасажувались на норках, вони будуть більш агресивні, потенційно можуть викликати більше смертність або бути більш заразними, або інші будь-які варіанти. Тобто, якщо ви візьмете якусь там, не знаю, домашню курку і випустите її в природу, то вона однозначно загине. Якщо ви берете знов таку ту американську норку, то це нормальна тварина, яку не було штучно створено завдяки там тисячам поколінь змін. Тому, коли цю тварину тримають, то це вже поневолення, це вже зовсім інший шлях. Не пройшли дійсно ті там з тисячоліття селекції, які створили там, не знаю, песика, який суттєво відрізняється від вовка. Якщо ви візьмете чихуахуа, то ну, це пес, який може жити у вас вдома на подушці чи десь, ви не можете його в ліс випустити. А от американську норку можна випустити, та що на фермах вона буде жити. Буває часто так, що звірі тікають із ферми. Якщо це поблизу господарств, у нас були такі випадки, що от норки забігали в господарство і давили домашню птицю. Я живу якби в селі біля ферми. От мене, наприклад, місяць-два десь назад норка вкрала курей і 10 штук. Вона така маленька, але, на жаль, вона приносить також її. Трошечки убиток. Діти приходять у школу і кажуть: Тетяна Степанівна, а можу я зловити норку? Вона до нас прийшла, курей в нас крала. А я її можу в капкан зловити? Мені за це нічого не буде. Ще одна небезпека, яка розглядається сьогодні вченими, що норка може потрапляти в дику природу і при сприятливих кліматичних умовах, сприятливих екологічних умовах виживати там, розмножуватись, і також може в Європі або в інших в країнах виникати резервуар вірусу SARS-CoV-2 в дикій природі. Села в Україні дрібнішають, люди переїжджають у великі міста. Єдине, що може привабити людей переїхати у село – це гарна екологічна ситуація у порівнянні з містом, природа та можливість спокійно працювати на власній землі. Але ці переваги сходять на нівець у таких регіонах. Відчувши негативні наслідки, більшість селян не має змоги переїхати в інший регіон, тому що поблизу хутрових ферм будинки селян значно втрачають у вартості, і продати їх або обміняти стає майже неможливим. Хто захоче жити у постійному смороді і в оточенні відходів? Заручниками норкових ферм є не тільки норки, а й ці люди. Шульговка вважалася взагалі самим чистим регіоном області. Тут і заповідник, і тут і ліса. Сюди з Дніпропетровськ приїжджають гриби, все. Зараз, звісно, вже цього всього немає. Тому що все іспоганено, все це. Мені просто прикро за наше село, бо тому що наше село не процвітає. Є інші теж фермери, які да, там, вирощують щось інше, але вони ж не забруднюють територію. Тоді, коли починали будівництво, обіцяли тут 300 робочих місць, 300 всього, люди обіцяли зарплати, все. А на сьогоднішній день тут із села працює около 30 чоловік. Як вони говорили, що буде робочі місця, більше створено 50 робочих місць, а на сьогоднішній день з села працює всього 3 людини, сінгур. Розумієте?
І, виходить, яке ж створення тоді робочих місць для громади? Що ми можемо допомогти громаді? Якщо на сьогоднішній день вони розповідали, що ми будемо робити дорогу, вони вже вбили, у нас там лежав асфальт. Сорокатонники, які возять по сільській місцевості, заборонено їздити таким великим машинам. Вони возять гній, вони возять корм і вони вбивають нашу інфраструктуру. Що говорять? Будете гроші заробляти, от, яких підете на цю ферму. А хто, ніхто ж з них не знає, що чим ці гроші пахнуть, що хай там 10 чоловік робить, а сотні людей дише тим гадусів, розумієте? Сотні людей дише цією гадусью. Біля паркану звірівницької ферми, тобто ми порушували кримінальні справи з цього приводу, коли труба просто виходила із паркану і з неї скидалася брудна вода. Ми брали її на аналіз, вона показувала перевищення там допустимих концентрацій аміачних сполук, фтору. Ми, як місцеві, брали аналізи води, це яка протікає, зверталася в лабораторії. Лабораторія показала, що в 240 раз перевищення кишкової палочки, це є небезпека. Нам казали, що там навіть неможливо мити руки, а у нас там купаються, розумієте, місцеві. Податки в село нам не сплачуються, тому що так, як вони говорять, що сама звіроферма побудована не на землі села. Було відкрито три кримінальні справи. Перша кримінальна справа про екологічний злочин, 236 стаття. Друга кримінальна справа була відкрита за підробку документів. А третя кримінальна справа, коли вже було рішення суда, ми звернулися в виконавчу службу про зупинення діяльності. І коли ми виїхали на місце з виконавцями, ми побачили, що норкова ферма працює. В нас навіть був півтора місяці такий майдан перед парканом звірівницької ферми. Паркан було встановлено не у відповідності до проєкту будівництва в неналежному місці. Закінчився цей майдан тим, що звірівницька ферма призупинила будівництво і мала отримати експертизи, дозвіл на ведення цього будівництва. Як, наприклад, я дивився по телебаченню, що в селі Підгірне на Волині показують, що громада вийшла і каже: шановні, та давайте ми їм надамо рік, подивимося, будуть вони працювати, не будуть, якщо ні, ми їх ліквідуємо і скажемо, що їм потрібно. Ні, громаду, ви так уже не зробите, тому що як ви їх туди запустите, ви їх збудуєте, потім вам буде дуже важко звідти їх виганяти. Відбувалися неодноразово збори села, там, де громада проголосувала, і всі одностайно голосували для того, щоб звіроферму закрити взагалі. Тому що велася мова ще про розширення. Синьогорівська сільська громада добилася призупинення норкової ферми ТОВ «Профуна» через суд. Тому що це є прецедент в Україні. На сьогоднішній день жодна громада не зупиняла норкову ферму, уже коли вона була збудована. Вже 13 країн Європи заборонили хутрові ферми в своїх країнах. Основні причини заборони хутрових ферм – в цих країнах це економічні, екологічні та гуманні. А останній рік ще додалась одна причина, яка пов'язана з пандемією. Не потрібно, щоб було там іменно хутро з тваринок. Можна хутро просто штучне, воно теж красиве, привабливе. Я не розумію, для чого знищувати, набирати їх тих тварин, а потім знищувати масово, якщо зараз це можна замінити, не вбиваючи тварин. І тому тут же питання гуманності, воно не перетинається з питанням виживання людства. Тут суто гуманність. Або ми звірі, які вбивають, причому не просто звірі, а заради задоволення якогось додаткового, заради якоїсь такої чи розваги, чи отримання якоїсь там додаткової якості, без якої ми і так можемо жити. Або ми от такі, невідомо що, між людьми і не людьми. Або ми стаємо нормальними цивілізованими людьми, які гуманно відносяться і до собі подібних, і до тваринного всього світу, без якого на планеті жити, в принципі, неможливо. Ми опублікували петицію відповідно на сайті Верховної Ради. Вона набрала рекордну кількість голосів. Понад 27 тисяч українців висловились за те, що необхідно терміново заборонити хутрові ферми в Україні за прикладом європейських країн. Таким чином, заборона хутрових ферм в Україні є попередження переносу небезпечного та жорстокого бізнесу в нашу країну.
Результатом успішної петиції на сайті Верховної Ради стала розробка та реєстрація законопроекту, точно такого, як в європейських країнах. Ми тут не стали вигадувати велосипед, а по суті спиралися на європейський досвід. Зараз законопроект про заборону хутрових ферм на розгляді Верховної Ради, і він передбачає повну заборону хутрових ферм в Україні з 1 січня 2025 року. У мене є таке запитання до наших державотворців. Сьогодні відходи токсичні, вода забруднюється, ґрунти забруднюються, поля забруднюються, шкода йде здоров'ю. Чому сьогодні державотворці мовчать? Насправді треба розуміти, що ми не можемо пити гроші, ми не можемо дихати грошима, ми маємо дихати повітрям. Хотілося б на сьогоднішній день вийти, як раніше, туди вийти, і вдихнути чистого повітря, да, чистого повітря, таке, як воно було 3 роки назад, розумієте? Там колись був садок, от, яблуні цвіли, викорчували яблуні. Дуже елементарно і просто. В одній руці 100-доларова купюра, а в другій руці фотографія ваших внуків. Що вам дорожче, ваші діти і внуки, чи бумажка, яку сьогодні можна заробити іншими способами?